Я знову звертаю увагу, користуючись нагодою перебувачів в ефірі вашого каналу, відповідальність за п'янство за кермом. За два тижні нового року десятки автокатастроф і загиблих людей. Переважна більшість цих ДТП внаслідок п'яних за кермом. Ми із колегою Мосійчуком і з іншими моїми колегами по фракції зареєстрували законопроект, якщо ловлять п'яним за кермом, на все життя позбавлення прав. Якщо п'яний за кермом чинив ДТП, 15 років тюрми. Щоб коли він заливає і сідає за кермо, щоб знав, що це дорога в один кінець у тюрму. Ну, ви що до Нового року це зареєстрували, ну так да. Не прийняли. Але, на жаль, парламент, вони розглядають все, що завгодно, крім того, те, що треба людям. Ну, от, щоб захистити життя, здоров'я українців, можливість заробляти українцям, можливість достойно жити в своїй країні. От що має робити влада.